100 бійців після тяжких поранень поставили на ноги у прямому сенсі слова в Харківському науково-дослідному інституті протезування. Раніше поранені їхали на реабілітацію за кордон. Українські науковці мали розробки та не могли їх втілити через брак обладнання. Однак за останні роки ситуація змінилася. Тепер отримати складне лікування і подальший нагляд у більшості випадків можна вдома. Я був тут 2 роки назад. Ми визначили, які є проблеми, яке потрібне обладнання. І, в принципі, сьогодні можливо констатувати факт, що в минулому році ми виділили 60 мільйонів, придбали обладнання, в цьому році ще 70. І таким чином це один із, навіть найкращий науковий центр №1, який володіє всіма сучасними технологіями для забезпечення відповідними засобами протезування наших воїнів, які постраждали внаслідок війни.